Ікарус Турбо – ефективна формуляція для покращеного фунгіцидного захисту. Ікарус Турбо містить в собі тебуконазол в кількості 430 грам на літр та поставляється в формуляції концентрат суспензій. Це робить препарат унікальним і особливо ефективним для фунгіцидного захисту, а також ріст регуляції озимого ріпаку. Беззаперечними перевагами Ікарус Турбо є подовжений період захисту від хвороб, системна дія, відсутність фітотоксичності та низька токсичність для корисних комах. В одному літрі препарату Ікарус Турбо міститься більше діючої речовини, ніж в інших препаратах на основі тебуконазолу. В посівах озимого ріпаку Ікарус Турбо застосовують восени у фазі 4-5 листків. Це стримує ріст рослин та підвищує їх стійкість для гарної перезимівлі. В період вегетації для захисту озимого ріпаку від фомозу, альтернаріозу та борошнистої роси застосовуйте препарат в нормі 0,6 літрів на гектар. А для обробки зернових колосових культур рекомендуємо застосовувати Ікарус Турбо в нормі від 0,3 до 0,6 літрів на гектар.